Коли ворог залишає без шансів на життя, українські медики роблять неможливе. З головного мозку 51-річного бійця з Сумщини нейрохірурги дістали уламок майже 5 мм. Той був всього за 3 мм від артерії. Надскладну операцію провели у Дніпрі. Олена Мандалюк продовжить. Видаляємо уламок, великий уламок, який пробив основу черепа і зайшов в мозочок під мікроскопом. Дуже великий, довгий. Ризик є пошкодження судин. Під мікроскопом при 10-кратному збільшенні. Нейрохірург Андрій Сірко намагається врятувати життя бійцю. На операційному столі Віктор. На Тарецькому напрямку військовий дістав поранення. Уламок попередньо відмінений 80-го калібру прошив бронежилет, влучив у шию і пройшов до головного мозку. В чому була складність? Ми розуміємо його локалізацію, тому був високий ризик ушкодження судин головного мозку. Перш за все, хребтової артерії. Більше 3 годин тривала операція, пройшла успішно. Віктора вже виписали з реанімації і готують до евакуації. Тут руками нейрохірургів зроблено все, щоб не тільки вижив, а й добре спілкувався, і сім'ю поїхав. Чоловікові 51 рік. Родом він із Сумщини. У 23-му його мобілізували. Спершу у Польщі пройшов навчання, став кулеметником, потім на фронт. Останні місяці виборював незалежність на Донеччині. Боєць пригадує, в день поранення ворог штурмував їхні позиції. Зцілювався кулеметом по осібній причині, що вони мене висікли, де я нахожуся, і кинули туди міномет. Крім мене, від цієї міни ще постраждало двоє. Віктор з уламком в голові був при свідомості, пам'ятає кожну хвилину до першого пункту евакуації, потім перша операція в Краматорську. Я до останнього часу, поки у Донецьку ще не робили операцію, тоді мені вже зробили наркози, тоді я вже відключився. І мені сказали, ти заснеш і проснешся у Дніпропетровську. Але перед тим, каже, добряче насипали окупантам. У цей день, коли мене евакуювали, ми взяли одного пленного, то також привезли з собою пленного ще. Він сам не росіянин, а сам із Казахстана. І також йому вже 50 років. На турецькому напрямку, каже Віктор, немає спокійної хвилини. Ворог б'є по українських позиціях артилерією, ракетами та кабами. Штурми йдуть практично безперервно. Чоловік зізнається з серцем і думками з побратимами. А ще непокоїться за сина. Він теж військовослужбовець. З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.